Через воєнні дії в Україні оператори АЗС зменшили постачання пального, у зв'язку з чим сьогодні на автозаправках утворились черги. Деякі оператори ввели обмеження. Заправляють транспортні засоби від 5 до 10 літрів. З перших днів війни, аналізуючи усі можливі ризики, на Закарпатті працювали над протоколом, що допоможе регіону уникнути дефіциту палива у разі зменшення чи відсутності постачання з центральних регіонів України. Провели роботу з місцевими операторами, що в мирний час купували пальне з-за кордону. У нас є певна кількість транспортних засобів, які можуть це забезпечити. І, відповідно, завдячуючи представникам консульських установ, тому в першу чергу це Словаччина, завдячуючи генеральному консулу Словаччини, який перебуває у нас на території області, він допомагав представникам нашого бізнесу, які займаються роздрібною продажею пального, заключати договори з представниками паливних компаній Євросоюзу, в даному випадку Словаччини або Австрії. І наразі налагоджене постачання пального на територію області. Щомісяця Закарпаття споживає близько 30 тисяч тонн пального. Основна частина – це дизель. Ще від 10 до 20% – бензин. У мирний час за кордону завозили близько 5% пального. Решту забезпечували всеукраїнські мережі. Завдяки співпраці з місцевими операторами та закордонними партнерами, кількість постачання пального з країн Європи збільшиться. Не менше 10-12 тисяч тонн палива ми зможемо поставити в область напряму нашими місцевими підприємцями, зможуть поставити, тобто збільшити частку ринка не менше ніж 30% із частки, яка в них складала близько 5% до цього часу. В той же час ми розуміємо, що загально державні мережі також мають паливо, просто напевно не мають тій достатній кількості, тому і обмежують продаж там в одну машину там до 10 літрів. Закарпатські оператори активізували свою роботу. Для них створили умови для швидкого перетину кордону, як на словацькій, так і українській стороні. Окремо контролюють забезпечення паливом фермерських господарств. На травень місяць, розуміємо, це не є дуже великим, скажімо таким, об'ємом, і вони будуть, звичайно, забезпечені всіма нафтопродуктами, тими, яких вони будуть потребувати. Протягом тижня закарпатці відчують збільшення кількості палива, адже щодня збільшується постачання нафтопродуктів з-за кордону. Максимальна ціна, що може бути встановлена для закордонного палива, це до 7 гривень до вартості, за яку придбають пальне.